Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 липня, п'ятниці. Далі про таке. Родичі мобілізованих перекрили дорогу Суми-Київ з вимогою провести ротацію військ. Не сертифіковані, але надійні. Бронежилети для військових почали виготовляти в Сумах. Питання-відповідь. Міськводоканал роз'яснює новації, з якими стикнулися городяни. Чоловіки борються за мир, а жінки – за своїх чоловіків. Сумчанки вимагають повернути мобілізованих додому. Їх неодноразові прохання не подіяли. Відтак наважилися на рішучі дії. Перекрили дорогу Суми-Київ. Дружини і сестри, матері і діти. Вони вже кілька місяців без чоловічої підтримки. Зізнаються, прощалися на 45 діб. Натомість чекають уже кілька місяців. Троє дітей. Жінка робить на 1500 і троє дітей, помимо. І заводі Фрунзе грошей взагалі не дають. Взагалі розпадається. Сидить у Миргороді. Верніть додому. Дуже страшно, коли подивишся, що показують по новостям там кожен день. Дуже страшно, хоч нас там ще трошки не касається, але все одно кожен день можуть кинути в гарячу точку. Бажання повернути чоловіків додому збирає цих людей не вперше, але поки безрезультатно. Аби їх почули, вийшли на акцію протесту. Просять провести ротацію військових та присвоїти їм звання учасників бойових дій. Ми на сьогодні запланували попереджувальну короткострокову акцію з перекриття траси Суми-Київ. Якщо наші вимоги не будуть донесені до адресатів і відповідно на них не прореагують, ми будемо продовжувати наші акції і слідуюча наша задача – залізничний вокзал, де ми полягаємо на залізничні кулії. Жінки пишуть листи та збирають підписи до Дніпропетровської бригади, якій підпорядкований сумський батальйон. Сьогодні ж на зустріч із активістками приїхав мер. Я не то, що знаю, а я участвую в цьому. Тобто ви з ними? Так. Тільки жалко, що в мене не обідній перерив, щоб не була корупція. Відразу ж повідомив, у Верховній Раді вже розглядають закон про присвоєння звання учасників бойових дій мобілізованим в зону АТО. В Україні справжні жінки. Справжні жінки, які сьогодні готові воювати за своїх чоловіків з будь-яким ворогом. І хочу сказати, що ті тварі, які сьогодні збивають літаки з дітьми, ті тварі, які сьогодні вбивають наших хлопців, вони понесуть відповідальність. Я вам хочу сказати, що хай тільки спробують зайти на нашу сумську українську землю. От. І ми будемо все робити можливе, щоб сьогодні наші хлопці повернулися, заміна їм була. Жінки переконані, їх чоловіки віддали свій борг державі. Тим більше захисту потребує їх мала батьківщина. Їм не вистачає своїх сімей, не вистачає своїх дітей, за яких треба боронити рідну землю. Їх треба повертати назад і охороняти наш кордон, який межує разом із Росією. А не сидіть отам у Луганській області, а оберігати нас. Я хочу, щоб був мир, не хочу війни, не хочу, щоб вони брали ті автомати. І не хочу ротації, жалко всіх хлопців. Більше 400 сумських бійців мобілізовані на схід країни. Їх спеціальне оснащення, говорять родичі, сьогодні в руках небайдужих сумчан. Я хочу поблагодарити мальчиків, які возять продукти нашим рідним туди, і не забувають їх, і не бояться їхати туди під пулями. Большое спасибо. З плакатами жінки вийшли на пішохідний перехід. Тимчасово рух транспорту призупинився, але згодом потік машин пішов обхідними шляхами. Чи допоможе це повернути сумчан із зони АТО – невідомо. Як і те, коли вщухне збройний конфлікт на Сході. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Без паніки. Сумські військові запевняють, попри те, що біля прикордонного російського міста Суджа армійці східного сусіда активізувалися, під Сумами танків немає. До того ж, задля безпеки регіону контроль посилили у всіх пунктах пропуску. Тероризм на Сході. Чи може він прийти на Сумщину? Це питання сьогодні найбільше непокоїть людей. І недарма в області було вилучено великий тираж газет та журналів сепаратистського спрямування «Зброя» та «Вибухівка». Є й такі справи, що нині знаходяться під грифом «Секретно», говорить співробітник СБУ. Тероризм, він себе не включає тільки якісь прямі дії, то підпали, руйнування, захоплення заручників –
терористична діяльність охоплює і планування цих заходів, і фінансування, і підбурення до цих вчинків. Активізувала роботу координаційна група антитерористичного центру, до якої входять рятувальники, військові, силовики, влада, підприємці та прикордонники. Останні звітують, у всіх пунктах пропуску посилили контроль, тож вірогідність проникнення терористів на Сумщину зменшується до мінімуму. Усіх пунктах пропуску автомобільних і залізничних проводиться посилений прикордонний контроль. Всі громадяни, які перетинають кордон, мають на увазі громадяни Російської Федерації, всі піддаються контролю другої лінії. Перевіряється мета їхнього перебування на території України, а також фінансове забезпечення під час перебування на території України. Пильності також чекають і з боку мешканців Сумщини. У нас відкрита гаряча лінія, куди кожен громадянин може звернутися, повідомити про підозру злочину, про дії якісь конкретні. По кожному повідомленню буде жити дії перевірочного характеру. Треба номера телефонів давати гарячій лінії. Це 22-25-71, телефон нашого чергового. В обласному центрі відпрацьовується можливість встановлення камер відеоспостереження на в'їздах в місто. Крім того, заходи безпеки на підприємствах посилять комунальники. Ніна Полстовська, Валерій Коваленко, АТВ. Бронежилети, що так потрібні на передовій, виготовляють і в Сумах. Не сертифіковані, але кращої якості, ніж замовляє Міноборони, стверджують військові. Вони радять волонтерам уважніше формувати пакунки на схід і дають поради, як по-справжньому допомогти армійцям. Пан Юрій – колишній військовий. Сьогодні він переймається якістю бронежилетів, які йдуть з тилу на схід українській армії. Коли в повному обвісі, це 20 кілограм бронежилет плюс повний обвіс, боєць пригає, це гарантовано на нерівну почву. Це гарантовані вивіхи, розриви зв'язок і так далі. Тобто боєць вибиває із строю. Як довго і швидко чоловік пробіжить під вогнем, змійкою, коли на тебе стільки весу. Говорить, якщо бронежилет доводиться купляти самотужки, треба звернути увагу на його характеристики. При покупке бронежилета обращайте внимание на класс. Первое – это не ниже четверки. Второе – вес. Он должен быть до 10-11 килограмм на сегодняшний день. Не больше. Третье – вынимаем бронеплиту. Бронеплита должна состоять из обязательно антирикошетного покрытия. Первое. Вот оно. Здесь в данном случае, как я вижу, применен баллистический пластик. Далее внутри сама бронеплита, ну и демпфер. Это для того, чтобы гасить силу удара, кинетическую силу удара. Важливою частиною бронеплити є антирикошетне покриття. 70% пораження человека йде осколочно-шрапнельним или рикошетним матеріалом. Пуля, которая бьет в плиту под каким-то углом, она уходит в сторону и начинает и поражает либо руку, либо ногу, или вниз она уходит, вот, либо голову, шею. Це натівський бронежилет чеського виробництва. Він кращий за усе, що мають наші армійці, бо має максимальну ступінь захисту. І в даному випадку у бойця захищена якраз шея, підбородок, голова. Теперь, Андрей, примите, пожалуйста, стойку бойца на передвижении. Вот. Вы видите, что когда идет обстрел, то выступающие части – это плечи. И здесь они тоже защищены многослойным кевларом. За статутом Збройних сил України, що фактично повторює радянський документ 1961 року, для солдатів бронежилети не передбачені. Тому сьогодні, коли йде процес формування нової армії, фахівці-ентузіасти почали виготовляти бронежилети по всій Україні. Суми не стали винятком. Об'єми, які випускають три производителя сертифіцированих в Україні, вони крайне недостатні. І, чесно говоря, як дзвонять ребята, які отримали вже на сьогоднішній момент ці бронежилети, не завжди відповідають тим показателям, за которые они сертифицированы. Возможно, это просто поток. Это украинский сумской бронежилет, так сказать, более легкого варианта, более дешевый вариант. И вот то, что можно нам гордиться, это бронежилет, сделанный по
типу английского мультикама. Предназначенный он, ну, прошу прощения, подсмотрели, он сделан для подразделений, которые участвовали в Афганистане и Ираке. Пан Андрій демонструє ще один бронежилет, який пройшов випробування Майданом. Але у справжньому бою він не врятує. Це бронежилет практично бойовий. Я з ним пройшов Майдан. Називається міліцейський, там, второго класу защиты. Тонкая, до 2 мм плита. Кевлар відсутствує. І вот то, о чому я говорив, я їх називаю маєчка. То бишь минимальная защита плечевого пояса, а вы извините, практически в бою у тебя остается вот верхняя часть груди, шея практически открыта. Он может выдержать камень, палку, нож, возможно, пулю. Меня попадали в этом бронежилете картечью, это самое, которое, резиновыми пулями. Это да, без вопросов он держит. Но я прекрасно понимаю, что минимальный патрон АКМ 5,45, даже самый обыкновенный, то бишь стандартный, это меня не спасет. Окрім захисту, необхідні в бою навички. Сумчан, що мають бажання пройти курс молодого бійця, запрошують до тренувального табору під Києвом. Использован старый детский лагерь, на его базе осваиваются методы ведения борьбы в городе. Также, соответственно, вокруг лес, методы ведения борьбы как партизанской, так и диверсионной в лесной зоне, то бишь в зеленке. Я приглашаю, опять же, по тем же телефонам 095-207-41-48. Я комплектую группы, которые могут пройти обучение в этой школе. Это абсолютно бесплатно. Абсолютно инструктора там достаточно высокого уровня, они, начиная от падения на землю и заканчивая тактикой передвижения в городе. Після проходження курсів не обов'язково записуватись до війська, кажуть ініціатори навчань. Сумщина – край прикордонний, тому усі мають готувати себе до будь-яких несподіванок з боку сусідів. Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. З потягу на руках сумські рятувальники продовжують надавати допомогу переселенцям зі Сходу. До Сум прибуло троє жителів Луганщини, серед яких 99-річна жінка, яка через перелом шийки стегнової кістки не могла самостійно пересуватися. Вимушених переселенців зустріли на залізничному вокзалі обласного центру. Рятувальники винесли нерухому жінку з вагону поїзда та передали лікарям. Два місяці минуло з дня викрадення лідера обласної партії «Удар» Сергія Лихмана. На слід політика так і не вийшли, хоча його пошук триває на загальноукраїнському рівні. В ході розслідування правоохоронці з'ясували, що 18 травня четверо чоловіків заштовхали Сергія Лихмана в автівку та вивезли в невідомому напрямку. Сьогодні жодна з версій не відкидається, як і мотиви – політичні, громадські та бізнесові. Впевненим бути, що вони вивезли за межі області і він утримується, я не можу впевнено сказати. Ми відпрацьовували багато місць, багато інформації. Практика розслідування цього конкретного кримінального провадження показала, що багато фактів нами було встановлено не в перший, не в другий, не в третій день розслідування провадження, а через 2-3 тижні. Правоохоронці і друзі Сергія Лихмана не виключають можливості того, що ударівця утримують на сході країни. Симпатики Сергія навіть звертаються по допомогу до екстрасенсів, адже, на їх думку, Київ не надто допомагає у пошуках сумчанина. Я ще повинна звернутися к тим людям, которые держат Сергея, обратите внимание на то, что, может быть, уже даже хватит такие вот испытания проводить. Я думаю, он уже сполна понял, за что он пострадал. Вот, и взываю к вашей человечности. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Як нараховується плата за воду під час повірки лічильників? Чому у сумській воді так багато осаду? Що робити тим, хто не може передати показники у телефонному режимі? На ці та інші питання відповідало керівництво міськводоканалу під час зустрічі із головами квартальних комітетів. Питань до керівництва міськводоканалу багато. Серед того, що хвилює сумчан сьогодні – механізм нарахування плати за воду під час повірки лічильників. Керівник підприємства пояснює, все залежить від того, був прострочений термін повірки чи ні. Якщо людина звернулася завчасно,
Тобто прийшов термін, то він пише заяву, його фіксують в нашому абонентському відділі, йому знімають пломбу. Розрахунки йдуть за три останні місяці по середньому. Тобто, якщо було там три останні місяці там, по 10 кубів, да, кожен місяць, то до моменту пломбування отак по середньому їм будуть нараховувати кошти. Якщо людина, споживач, не звернувся завчасно і пропустив термін повірки, то коли його вже перевели на загальну норму споживання, то до моменту пломбування, будуть нараховуватися кошти згідно чинного законодавства, тобто по загальній формі споживання. Голови квартальних комітетів цікавляться, чи йде водоканал на зустріч людям похилого віку, які випадково прострочили термін повірки. Відповідь позитивна. Спеціальна комісія може прийняти рішення щодо розрахунку плати відповідно останніх середніх показників. Єдине, на момент його розгляду лічильники повинні бути повірені та готові до опломбування. У випадку, якщо лічильник було замінено, старий має бути на руках. Вже багато людей прийшло і вже вони довольні, їм подобається на самом ділі. Бо це все розглядається, ну, з урахуванням всіх питань, які вони нам задають, на 90%, майже на 100%, ми йдемо їм на зустріч. Ще одне питання стосується осаду, якого, на думку мешканців обласного центру, забагато у Сумській воді. Головний інженер міськводоканалу пояснює, вміст заліза дійсно перевищує норму. Виправити становище можна, пробуривши на 5 водозаборах хоча б по одній новій свердловині. Щоправда, зазначає, та вода, яка сьогодні лється з кранів, абсолютно безпечна для здоров'я і жодних підстав хвилюватися немає. Але хочу вас запевнити, що оця накіп, вона неприємна начальнику, тому що портиться посуда, але вреда, то, що ви чуєте, купуйте фільтри, ще якісь там фільтри. Оці фільтри якраз і ведуть повторне забруднення нашої води. Повірте, я живу в Сумах з 83-го року і п'ю воду до сих пір з крана без всяких фільтрів. Голови квартальних комітетів скаржаться, додзвонитися до підприємства дуже важко. Це говорить начальник відділу абонслужби тому, що показники приймаються одразу за 8 телефонними номерами. Але працівники не встигають відповідати на всі дзвінки. Тому просить сумчан частіше використовувати альтернативні способи передачі даних, а саме електронну пошту та СМС-повідомлення. Вчора ще раз я звертався до міського голови і просив, дайте приміщення 100-150 квадратів, щоб ми там зробили невеличкий сервісний центр, щоб люди могли туди прийти, дати показники, лічильники, щоб могли прийти туди написати заяву, щоб могли туди, може, посадимо там двох людей з технічних питань, тобто, може, якісь, щоб проекти заказували, робили. Керівництво міськводоканалу заслухало голів квартальних комітетів і пообіцяло вирішити низку їх проблем, серед яких потужні гідроудари у будинках по вулиці Кондратєва. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Протягом 2 тижнів у живописному куточку Сумщини відпочивали і загартовувалися хлопці і дівчата. На Глухівщині їх зібрав молодіжний військово-патріотичний табір «Літо мужності». Богдану 10 років. У таборі «Літо мужності» він вдруге. Від активного відпочинку на природі хлопець в захваті. Тут, говорить, знайшов нових друзів і став сильнішим. Вранці ми встаємо на пробіжку, біжимо круг для спорту. Потім снідаємо йому. Бувають у нас ігри з автоматами, зерниця. Бувають ще у нас хованки, судна два гратами. Бувають. Ну і на квадроциклах ми катаємося, фудквести якісь виконуємо. Щось цікаве, кожного року придумують щось нове. Ігор у таборі вже вчетверте, сюди їде за новими знаннями. Нині на часі військова підготовка. Я до цього ні разу не тримав автомата. Дуже багато друзів стало після того, як я приїхав до цього лагеря. Також багато навиків самооборони, також багато чого. Більш став склонний до спорту. Ті, хто вже виріс, не квапляться розлучатися із військово-патріотичними таборами. Говорять, стали вихователями, аби вчити дітей корисним та правильним речам, що необхідні кожному патріоту. Ми займаємося не лише тільки військовою підготовкою,
Також і спортивною. У нас є і заняття секції, там і тайбой, і рукопашний бій. Також входить, ну, із військового прикладного, там стрільова підготовка, потім розбирання, складання автомату АК-С-74, потім стрільба з лука, метання ножа, ну, стрільба з пневматичної гвинтівки. Взагалі-то вже тут працює третій рік поспіль, тому взагалі-то мені тут дуже подобається, тут свіжий воздух. Я ніколи не болію після табору, дуже довгий час. У нас дуже весело, діти відкликуються також дуже добре про табір, ну, ніколи не чула щось поганого. Табір «Літа мужності» проводиться Глухівським військово-патріотичним клубом «Мужність». Щоліта через нього проходить близько сотні дітей. Головний герой тут – Сидір Артемович Ковпак, командир Путильського партизанського загону, двічі герой Радянського Союзу. На його прикладі підростаюче покоління вчиться патріотизму і набуває базових військових навичок. Особливістю ж цьогорічного табору є те, що він організований і проведений виключно силами учасників клубу і небайдужих людей. Саме головне, що приємно в цьому році, це те, що хлопці самостійно, по-серйозному, по-взрослому виконали всі необхідні норми на рівні міністерства, на уровне области, на уровне санитарных норм. Ну а самое главное, выдержали все обещанное, что было обещано самому главному потребителю. Это нашим семьям, нашим родителям. И для нашей страны это элемент подтверждения того, что действительно патриотизм, он рождается на месте. Семья, двор, город, область і Україна. Я впевнений, що це буде наступна традиція наша клубна, що ми завжди, ну, будемо проводити цей захід. Він необхідний з точки зору оздоровлення дітей. Діти мають змогу в нормальних відповідних санітарних условіях під наглядом професіональних інструкторів відпочити, тренуватись. Ну і останні, ну, це оздоровлення, да? Але останні події в нашій країні кажуть про те, що кожен в нашій країні повинен вміти захистити країну, якщо буде така потреба. Да? І наші діти, я впевнений, це вміють і зможуть. Організатори табору переконані, у позаміського закладу оздоровлення і відпочинку велике майбутнє, попри спроби його дискредитувати. А тим, хто сумнівається, радять приїхати і особисто переконатись у тому, що усі плітки є лише плітками. Дмитро Сімененко, Сергій Матенко, АТВ. Виставка оригінальної дитячої графіки відкрилась в обласній науковій бібліотеці. Роботи в техніці «Монотипія» представили учні дитячої художньої школи імені Лисенка. Секретом створення дивовижних робіт юні майстри ділились із нашою знімальною групою. Спершу була пляма, а вже потім вона перетворилася на завершений образ. Саме так можна охарактеризувати процес створення таких картин. Графічна техніка полюбилась юним художникам легкістю виконання, широким полем для фантазії і неочікуваним та доволі цікавим результатом. Невозможно предсказать результат. Тут роботи, ну, вони якби не задумані, а такі от якби спонтанні, фантазійні. Ми з дітьми пробували різні ізучали різні техніки графіки. І одною з них стала монотипія. Ми спробували в цій техніці зробити роботи. Вот. І дітям дуже подобалася ця нова техніка. Вона їх вдохновила. Це перші спроби учнів художньої школи у техніці монотипія. Ефект ніжності і розпливчастості контурів досягається за допомогою олійних фарб. Воду з маслом опускаються листок і п'ятна, і потім потрібно побачити рисунок, попитатися його побачити. Побачивши у плямі образ, художник прагне надати йому довершеного вигляду. Так і народжується унікальна композиція. Чаще всего я вижу животных, рыб, иногда каких-то мультяшных персонажей, иногда что-то такое, которое, ну, нельзя описать словами. Это очень захватывает, это очень хочется делать его, не хочется, ну, отвлекаться, ну, это очень интересно. Монотипія належить до технік, що максимально пробуджують внутрішній світ і спонукають до образного мислення. Ребенок, немножко, который рисует, немножко по-другому мислит. Ну і хорошо тим, що вона своє свободне время использует з пользою.
там прекрасные преподаватели, преподавательский состав очень в школе хороший. Ну и она это же, говорю, делает на энтузиазме. Зацікавлено розглядають дитячу творчість і досвідчені художники. Адже очима дітей можна побачити чимало. Майстри передрікають майбутнє активній творчості, не обмеженій академічними стандартами. Це дуже важливо. Ну, завжди було розвивати свій внутрішній світ. Почему? Потому что люди все разные, и очень интересно, ну, зрителю знакомиться с восприятием каждого человека, потому что у каждого своя душа. Тут представлено 23 роботи від 16 учнів художньої школи. Створювалися вони протягом року. Нині ж юні майстри опановують нові техніки образотворчого мистецтва, аби показати їх сумчанам наступної виставки. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. А на сьогодні в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоїн. Миру вам та залишайтесь з нами. До зустрічі.